І тема, яку я хотів би підняти сьогодні на брифінгу, є у нас безпека на водних об'єктах. На жаль, з початку року на водних об'єктах сталося 16 нещасних випадків, внаслідок чого загинуло 13 осіб, із них троє дітей. Врятовано 6 осіб, і щоб порівняли ви з аналогічним періодом минулого року, трапилось 11 випадків. Внаслідок чого загинуло 8 осіб, також врятовано 6. Станом на 15 травня в області визначено 39 місць масового відпочинку на воді. А саме це в Полтавському районі 6, в Кременчуцькому 22 місця відпочинку, в Лубенському 2, в Миргородському 9. В минулому році було офіційно визначено 58 місць масового відпочинку на воді. З метою попередження нещасних випадків на воді головним управлінням проводиться наступний комплекс заходів. Це розпочато проведення разом з представниками поліції роз'яснення роботи шляхом проведення рейдів біля водних об'єктів та через засоби масової інформації серед населення, тобто щодо дотримання безпеки під час перебування на водних об'єктах. Також в медіа висвітлюються матеріали щодо дотримання правил безпеки на воді, розміщуються пам'ятки на стендах поблизу водних об'єктах, в місцях масового перебування людей, які знаходяться біля водних об'єктів. У навчальних закладах області працівниками ДСНС систематично проводиться онлайн та офлайн заняття, в тому числі щодо безпечного поводження на воді. Крім того, з 27 травня по 7 червня планується проведення цільових перевірок місцевих органів виконавчої влади та місцевого самоврядування щодо готовності місць масового відпочинку населення на водних об'єктах, розташованих на території Полтавської області. До цих перевірок також будуть залучені представники центрального апарату ДСНС, які нам допоможуть в організації безпечного перебування на водних об'єктах наших громадян.